Я у поїзді номер 77, що прямує з Москви до Маріуполя. За кілька годин зійду у Донецьку. Провідник розповів мені, що зазвичай у цій порі року цей поїзд забитий пасажирами, які їдуть з Москви до Маріуполя у відпустку на Азовському морі. Але цього року все інакше. Погляньте, цей вагон поїзда, як і більшість інших, абсолютно порожній. Окрім мене, тут взагалі немає пасажирів. Це пояснюється напруженою ситуацією, яка склалася на сході України. Багато людей бояться їхати до цього регіону. Подорож з Москви до Донецька триває близько 19 годин. Але провідник сказав мені, що сьогодні їхатимемо довше, бо потяг змушений об'їжджати міста Слов'янськ та Краматорськ, які перетворилися на гарячі точки конфлікту в Україні. Ми їдемо вже 17 годин. І щойно зробили незаплановану зупинку в одному з селищ. Навіть охоронці поїзда кажуть, що не знають, куди ми попрямуємо далі. Яка наступна станція – невідомо, адже машиніст зараз намагається прокласти безпечний маршрут до пункту призначення, щоб уникнути місць, де ведуться бої.